українські землі точаться запеклі бої. Захисники сміливо виступають проти окупанта. За рідних, близьких, за свій народ. Ворог прийшов вбивати та нищити все, що було для нас дороге. Та ми їм цього не подаруємо. Українці вже показали ворогу та всьому світу, що вміють боротися і перемагати. Окупанти нас боїться, а ми з кожним днем стаємо сильнішими. Українці переможуть. Національне інформаційне бюро. Збираємо і надаємо інформацію про зниклих безвісти, військовополонених і заручників, депортованих і примусово переміщених. Якщо розшукуєте близьких або маєте інформацію про зниклу людину, телефонуйте 1648. Цілодобово, безкоштовно. Знайдемо кожного українця. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. І діти приїдуть, і онуки мої кохані. А встигнеш? Руки не заболять, стільки наліпити. А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Мої золоті, у мене все готово. Купуйте зі знижкою 15% Долгіт крем та гель 100 грамів в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка і Аптека Шар. Акція діє з 1 по 14 серпня. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби. Мене все починає дратувати. Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет – таблетки для дорослих та дітей від 6 років. А від 2 років – Ельцет – сироп. Кусум. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка.
Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Якщо алергія, препарат Оцетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цитрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цитрин діє в центрі алергії. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. І діти приїдуть, і онуки мої кохані. А встигнеш? Руки не заболять, стільки наліпити. А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Мої золоті, у мене все готово. Купуйте зі знижкою 15% Долгіт крем та гель 100 грамів в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка і Аптека Шар. Акція діє з 1 по 14 серпня. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Безпомилкова логіка, нечувана проникливість, ідеальна пам'ять. Хто він? Дивіться захопливі розслідування «Пуаро Агати Крісті». Сьогодні о 19:00 на каналі «Ентер Фільм». Я почуваюся прикутою до стільця. Мене все починає дратувати. Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болі у суглобах. Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лекалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лекалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими. Мені допомагає. Лекалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий лекалут ефект. Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.